Красива золотава засмага – мрія більшості. І особливо це влітку, коли ми ніжимося під сонячними променями і багато вільного часу у нас також. Як засмагати, а не засмажитися, розкаже косметологиня-естетистка Ірина Костанзо. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, засмага – це добре чи погано? І, власне, які є корисні і шкідливі моменти? Ви знаєте, особливо особисто моя думка, я нікого не переконую у своїй правоті, засмага – це шкідливо. Але, як завжди, є одне «але», дозоване сонячне випромінювання завжди буде корисним для шкіри. І точної такої відповіді, чи корисна засмага, чи шкідлива, ніхто не дасть. Тому що з цим сперечаються… Це індивідуально, можливо. Ну, звісно, індивідуально. Але і є ще такий факт, що сонячні промені проникають у шкіру на 1 мм. І цього достатньо, щоб знищити бактерії. І також завдяки сонячному промінню синтезується вітамін D. Якщо в діток недостатньо цього вітаміну, розвивається рахіт. А у старшому віці – остеопороз. Тобто… Якщо негативних моментів, що можете відзначити? Негативний момент, як для дівчини, старіння, для жінки, шкіра. Так, це фотостаріння. Взагалі-то ми знаємо, що до 25 років є гормон росту, потрібно максимально зволожувати шкіру, а в 35 починається процес активного старіння. І сонце в цьому найкращий помічник. Це справді перебування на сонці виснажує нашу шкіру, вона витоншується, сохне. Це так, як листочок поставити на сонечко і в тінь, і давати йому вологу. Тобто різницю ви побачите. Так само відбувається і зі шкірою. Також неправильна засмага, надмірне зловживання сонячними променями призводить до появи цих перших зморщок, також до пігментації. І, звісно ж, згорання, але і багато сонця провокує в подальшому виникнення якихось хвороб. Онкологічних в тому числі чи ні? Так, онкологічних воно також призводить. Спочатку починається як? Ми засмагаємо, йде опік, шкіра згорає, далі пігментація, тоді пігментація, яку практично неможливо її прибрати з обличчя та з тіла. І далі йдуть новоутворення, також різні плями по тілу, такі пігментні плями, мелазма, хлоазма. Тобто ці пігментні плями, їх важко вивести або взагалі неможливо, так? Чим користуються цими пілінгами, так, різноманітного роду для того, аби… Є такі плями, хочу сказати про будову шкіри. Є три шари – епідерміс, дерма, гіподерма. Тому приходить клієнт, каже, в мене пігментація, заберіть мені її, будь ласка. Але іноді я можу використати… На глибинному рівні. Так, пілінг можу використати, якщо це поверхнева пігментація. Якщо вже пігментація проникла трошки глибше, там, на жаль, тільки ін'єкційні. Але є ще різні види пігментації, які, на жаль, 100% не забираються. Пані Ірина, а що ви можете сказати стосовно солярію? Наприклад, та наша мені та Туреччина, та я піду в солярії, та зекономлю гроші і нормально собі буду виглядати. Як варіант. Що стосовно цього? Наскільки це шкідливо чи навпаки? Нічого в тому поганого немає? Знаєте, я взагалі проти засмаги, але от дівчатка люблять, я іноді сама ходжу в солярій 2-3 рази на рік по 5 хвилин для того, щоб підготувати шкіру до відпустки, щоб я не вийшла в перший день і не обгоріла. Солярій – це дуже добре при грибкових захворюваннях, я вам скажу, або при вогрівій хворобі. Чи лишай, наприклад, мене знайома покупалася в Тернопільському озері. Цього не можна говорити в прямому ефірі? Можна. Можна? У нас спільний мовник. І в неї, на жаль, по всьому тілу, крім обличчя і волосинистої частини голови, рожевий лишай. А через тиждень не є важлива подія. Тобто солярій якраз і це ультрафіолетове промінювання… В цьому це є корисно. Так, в цьому це є корисно. Але ті, хто люблять ще засмагати дівчатка, вони, на жаль, не прикривають ореоли сосків. А це відкритий канал до того, щоб споживати ультрафіолетове промінювання. Тому потрібно обов'язково сонцезахисний крем дозувати і прикривати ці діляночки. Ось розкажіть більше про фототипи обличчя та шкіри. Фототипи? Я дуже люблю
цю розмову про фототипи. Так, є така шкала Фіцпатріка. Всі абсолютно, хто працює в косметології, у сфері краси, знають, що це за шкала, і вже тоді по цій шкалі підбирають собі сонцезахисні засоби. Є 6 фототипів. Там перший – це скандинавський, це дуже світла шкіра, руде волосся, наявність веснянок. Другий тип – це такий європейський, там також світла шкіра, світлі очі, але вже немає веснянок, там третій, четвертий, п'ятий і шостий. І шостий – це афроамериканський, так, де до темнішої. Ну, ми з вами другий, третій фототип, тобто ми засмагаємо, але не згораємо. Тобто нам так пощастило, ми знаходимося в такому регіоні, що можемо засмагати і не хвилюватися. Але я забороняю, ну, не рекомендую. Так, я взагалі клієнтам не рекомендую виходити на сонечко без сонцезахисного фактору, навіть якщо це там четвертий фототип, який також не обгорає, а гарно засмагає. Через те, що, ну, клітина має свій резерв. Вона раз прийняла сонечко, другий так вичерпує. Є ще в нас такий меланін. От меланін, він у шкірі для того, щоб запобігти обгоранню. А коли вже меланіну недостатньо, він вже виділяється, і вже виснажився, і шкіра тоді згорає. Тому по цих фототипах, перший фототип, там взагалі і взимку, і восени, і влітку потрібно обов'язково користуватися. То ми вже заговорили про оцей захист, так, СПФ. Яка позначка має бути саме в такий період, якщо сьогодні ми хочемо вийти на вулицю і хочемо тональну основу нанести саме з СПФ-фактором, яка це має бути цифра? Ну, дивіться, взагалі-то цілий рік особисто я використовую SPF 15. Я нічого не розумію, про що ви говорите зараз. SPF – Sun Protect Factor. Understand? Так, ну просто я розумію, то ви говорите про косметику, тобто саме ту штукатурку, так, яку накладаєте, ну просто хлопцям того не розумієте. Ну, да. Так, так. Це так само, як ви про болтики і гаєчки, то ми так про SPF. SPF, ну, 15 – це такий оптимальний варіант, можна цілий рік використовувати. А вже от море – 30-ка, SPF 30, Sun Protect Factor 30. Але от як правильно поділити, ми 30 ділимо… Кажуть, іноді навіть 100, але ці 100 – це дорівнює 50. Тому що, ну, немає різниці між 100 і 50, їх просто пишуть, ніби це 100, але насправді… Чи це не так? Ні, це не так. Я з цим не погоджуюся. Знаєте, SPF 30, він йде найкомфортніший для шкіри. Він не утворює цієї плівки. І потім, коли ви змиєте цей крем, у вас не будуть, наприклад, запальні елементи з'являтися на личку. Тобто 30-ка, він йде найкомфортніший. Як для діток, так для хлопчиків, так і для красунь. Ділимо 30, ділимо на 8 годин активного перебування під сонцем. Тобто, якщо ви прийшли в 9-й ранку на пляж, отак лежите, то ви можете 8 годин, ви не згорите, якщо будете гарно перевертатися, кожних 15 хвилин змінювати свою позицію. Як курка, всаджуватися з усіх боків. Так, знаєте, так, але трошки гарніше. І, тобто 30-ки достатньо, але при нанесенні, от 30 ділимо на 8, там 2,5 години. Тобто через 2,5 години нам потрібно змити цей крем і повторно нанести. Так як от в кремі там це такі от SPF-фактор, це такі губки. От губочки впитують сонечко, і тоді вже вони відпрацювали і хочуть кудись викинути, і вони викидають в шкіру. Тобто ми що наносили, що не наносили. Тому краще кожних 2-3 години поновлювати крем. Друзі, якщо у вас виникають питання з нашої розмови, телефонуйте нам в студію. Телефон бачите на своїх телеекранах. І яка пора саме така потужна стосовно сонячних промінь? Найкраще, щоб засмагати, в яку пору? Або найгірше. Найкраще і найгірше. Знаєте, зараз немає такого там пори місяця, тому що має більшість людей змогу хоча б там раз на рік відвідати гарячі країни. Можна і в січні обгоріти в Туреччині чи в Дубаї, а можна і в липні на Одеському морі. В Теребовлі. Так. Так. А в Теребовлі є пляж? Буде. Добре. Окей, а стосовно дня, періоду? Тобто, якщо зранку краще засмагати, чи ввечері? Чи... Я знаю, от я як їздив на море, нам завжди говорили, тобто ідеально там до 12-ї години зранку, в сезон влітку, а після 12-ї
чи з першої години, точніше, до третьої, рекомендую не засмагати, бо можна дуже сильно обгоріти її. Або вже із 16:00 вже там хоч до ранку. Так, ви знаєте, вам правду говорили, бо я чую дуже багато міфів, але вам справді говорили правду. Найкраще засмагати з 8:00 ранку до 11:00, коли ще сонечко, я завжди так ділю коло, і наполовину. В ці години з 8:00 ранку до 11:00 засмагаємо, далі з 12:00 до 4:00 відпочиваємо, беремо свій обід на All Inclusive, і далі з 4:00 до 7:00 прекрасна засмага. Але в Україні найнебезпечніший місяць для засмаги – це початок дачного сезону. Тому що всі виходять на дачу, починають висаджувати… Бараболя фест. Так, це такий для українців найнебезпечніший місяць, тобто треба оберігатися. А чи є якісь косметичні засоби, які допоможуть пришвидшити засмагу? Звісно, що є. Але це не завжди швидше, краще. Знаєте, як прийшло, так і піде. Тобто має більше кожна дія, кожне присилення, посилення дії має якісь свої наслідки. Є такі креми, якщо вам потрібно, такі, що синтезують виділення меланіну. Є такі, які пригнічують, щоб не засмагати, а є такі, що синтезують, що допомагають засмазі. Але я не знаю, я не люблю такого всього. Ваша думка професійна стосовно того, кому категорично заборонено засмагати. Ось ми вже згадали про фототипи, так? І перший тип їм, можливо, не рекомендовано. Так, там взагалі заборонено. Перший фототип також вагітним, але дозовано і людям схильним до пігментації. Наприклад, якщо ви знаєте, з'являється, носять окуляри, наносять сонцезахисний крем, тут шкіра пітніє, крем витирається окулярами і тут з'являються тільки дві полоски. Тобто таким, хто схильний до пігментації, категорично заборонено. В кого веснянки? Сонечко воно ще підсилює ці веснянки, тому там також бажано прикриватися. Ну і з онкозахворюваннями. А стосовно того, я чула, що якщо ви біля води, то це сонце більше притягує, так, то, напевно, краще біля води засмагати, чи навпаки подалі, аби не обгоріти. Ну, я не думаю, що тут вода щось тому сприяє. Це просто якась програма була на National Geographic, так? Так, National Geographic. Можливо. Ні, біля води, можливо, притягує щось інше, але ну, точно не сонце. Можна і на воді. Ну, на воді, знаю, точно притягує краще. Це коли на матрасах вода блистить, відбиває сонячне проміння, тоді так. А біля води територіально не знаю, скільки метрів. Пані Ірино, ми вам дуже подякуємо, насправді, за що завітали до нас в ранковий ефір «Вені ранок». Швидше, напевно, що прокинулися. А так. Якщо ні, то значить ви успішно швидше. Ну нічого. А якщо ні, то що? Ну то будете. Кажуть, якщо прокидаються швидко, значить ви успішна людина. Ми бажаємо вам вдалого дня, хорошого дня. І дякуємо за те, що розповіли, як правильно засмагати.